Усім привіт! З вами Едуард Парнет, пан Прогноз і оператор 9 каналу. Нарешті я відновив справедливість і зізнався, що я тут не один. Українські архіваріуси погоди зберігають записи за 130 років. Завдяки цим трударям я зараз можу здивувати вас цікавими фактами. Максимальна температура 16 квітня була в нашому місті в 1972 році – плюс 27 градусів, а найменша – у 19 столітті – в 1898 – мінус 5 градусів. Я особисто ще не готовий ані до морозів, ані до спеки, тому з надією слухаю, що каже пан Прогноз. Дніпряни можуть сховати парасолі. Опадів у четвер не передбачаємо, але буде хмарно, скажу наперед, аж до понеділка. Сонце нам не зашкодить, ультрафіолетовий індекс низький та помірний. Вранці плюс 8, вдень до 14 градусів тепла і ввечері плюс 12. Не дуже привітний північно-західний вітер з поривами до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск у межах норми, геомагнітна ситуація спокійна. Для гарного самопочуття раджу пити природну воду від торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Марганець і нікополь також висихають після зливи, але теж без допомоги сонця. Ранкова температура – плюс 8 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 14. Ввечері – 12 градусів тепла. Вітер із заходу – пориви до 15 метрів за секунду. Рухаємось туди, звідки вітер віє. На захід. Жовтим водам і Кривому Рогу сонце підморгне вже після 14-ї години, а зранку ховається за хмарами. Вранішня температура 6-8 градусів тепла. Вдень можна розраховувати на плюс 15 і ввечері 13 градусів. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград вам теж нічого не світить. Сонце я маю на увазі. Милуйтеся хмарами аж до вечора. Навіть свіжого південного західного вітру вони не бояться. Такі от зухвалі. Ваші температурні показники такі – плюс 8, плюс 14 і плюс 12 відповідно. Гадки не маю, хто це придумав, але 16 квітня – день занудної лекції. Я, Едуард Парнет, святкувати його відмовляюся і вам не раджу. Не хворійте, не сумуйте і занудних лекцій не слухайте. Отак, побачимось!